Львівський апеляційний адміністративний суд зобов'язав Мукачівську міськраду фінансувати профтехучилище з міського бюджету. Нагадаємо, 21 квітня Мукачівський суд, розглянувши адміністративний позов голови ОДА Геннадія Москаля, визнав незаконним рішення Мукачівської міськради про міський бюджет і зобов'язав її внести зміни, врахувавши витрати на фінансування трьох професійно-технічних навчальних закладів. Постанова суду набрала законної сили і обов'язкова для виконання. Міська влада Мукачева зобов'язана фінансувати профтехучилища, так як це роблять усі інші міста обласного значення на Закарпатті. Необхідні кошти в міському бюджеті для цього є, заявив Геннадій Москаль.